Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Пісні українською та ще й у супроводі укулєлі сьогодні спробуємо поспівати і пограти разом з Сніжаною та Олександром Казаріними, гравцями на укулєлі. Дуже раді вас бачити сьогодні в нашій студії. Знаємо, що українською мовою з'явилися збірки і в таких відомих виконаннях з перекладами, і ще й написані вами. Це тепер вже є хіти, тому що ви співаєте їх багато, навчили дітей, і діти також можуть за вами підспівати. Ну, ось такий творчий дует, який вміє виконувати і на бас, на басах, і на сопрано, чи що у вас? Ні? Ну, це концерто. Сьогодні. Насправді їх багато, так, укулєлі? Рада вас бачити, і я знаю, що ми сьогодні зможемо, попри усі проблеми, труднощі, які є, трошечки хоча б пірнути от в ту романтичну атмосферу. Атмосфера військової романтики, можна так назвати? Ну, а куди ж дінешся від цього? Вже так. Ми собі можемо не дозволяти довгий час, не дозволяти чогось такого, чи поспівати, чи просто які емоції отримати. Але все ж життя повинно бути. І якщо ми будемо себе трохи змушувати інакше ставитись до цього, то, мабуть, нас надовго не вистачить. Ну, ти знаєш, я гадаю, що пісні, вони завжди нас підтримують. А у тяжкі часи, ну, які ми зараз переживаємо, і війна, ну, якщо згадати будь-яку війну, пісні – це зброя. Зброя така психологічна. І невідомо, що там більш важливо. Звичайно. Тому ми сьогодні зможемо заспівати. Давайте з першої пісні почнемо. Давай. Ми тут першу пісню таку от «Любов і війна». Так і називається. Ні, вона не так називається. Вона називається «Лілі Марлін». І це пісня з історією. Це сама відома пісня, от, щоб всі, може, знали, сама відома пісня Другої світової війни. Але ж пісня не про війну. От сама відома пісня війни, але не про війну. У неї я так коротенько розкажу історію. Ці вірші німецькою мовою написав Ганс Ляйб у роки Першої світової війни. А коли почалася Друга світова війна, то виникла мелодія до цієї пісні. І її співали, німці. Німці співали романтичну пісню про Лілі Марлін. Це як, начебто дві дівчини, які у цього Ганса були, і він склав такі вірші про них. Але ж пісня романтична, і її стали підспівувати з того боку англійці, американці. І англійське командування сказало, що це вони співають німецьку пісню. І нічого не могли з цим зробити. Тоді наказали перекласти англійською мовою. І цю пісню співали з одного боку німецькою мовою, з того боку англійською мовою. Геббельс 4 рази заборонював співати цю пісню взагалі в військах, тому що вважав її не дуже патріотичною. Але ж пісня була класна, її переклали не тільки на англійську мову, і на 48 мов іще. Ну, і от виникла у мене така ідея перекласти її українською мовою. Не було ще українського. Ті 48 українського перекладу не було. Я переклав, а потім я у Ютубі пошукав, я знайшов. Таке є. Але, ну, вибач, я вважаю, що мій кращий переклад. Немає нічого проти, знаю, що так і є. Ні, це не тільки я вважаю. А ми зараз послухаємо, я думаю, глядачі, наші слухачі також. Така класна пісня. Ну, якщо ви там підспівує, Юля підспівує, якщо глядачі підспівуєте там з того боку екрану. Біля казарми брама до небес, прямо біля брами, неначе вірний пес, стояв ліхтар собі один. Ми цілувалися під ним, моя Лілі Марлін. Моя Лілі Марлін. Обидві наші тіні зливалися в одну, ми на мить забули кляту ту війну. Нехай зачекає джевелін, біля твоїх я стою колін. Моя Лілі Марлін. Моя Лілі Марлін. Грим
мають гармати на різні голоси. Ми йдемо в атаку, Боже, нас спаси і збережи від куль і мін. Любов мою, Лілі Марлін, мою, Лілі Марлін, мою, Лілі Марлін. Досить натерпівся я болю і жахів, рахую не медалі, не вбитих ворогів, а лише час до тих хвилин. Ліхтар горить, і ми під ним. Моя Лілі Марлін, моя Лілі Марлін, моя Лілі Марлін. Браво! Просто така, така класна, вона коротенька. Ага. І ну настільки справді така надихаюча пісня. Тут про все. От про все, що зараз є, так, ну і любов же спочатку. Любов. Так, бо тут завжди воювали не за якісь там кошти, навіть не за ідею, а за те, щоб повернутися додому, до своїх коханих. Я думаю, що і зараз нічого не змінилося. Звичайно, родина, в першу чергу, земля, родина, своя будівля, так, свій дім, власний, своя земля, так, своя родина. З приводу тих збірочок, які вже є, розкажіть, будь ласка, скільки ви написали, скільки за цей час вдалося зробити перекладів на українську мову і які ж пісні потрапили? Ну, по-перше, сама ідея мені прийшла в голову, тому що, ну, не дуже багато українських пісень, естрадних пісень. Я знайшов ті, що мені подобалися. А ті пісні, які мені подобаються, вони з різних мов. І тоді виникла така ідея, і спочатку це було дитячі пісні. Я видав таку збірочку, називається «Чарівний дракон». Я колись собі показував. Так, «Чарівний дуже, дракон», дуже там чудово. Дитячі пісні. Там і десь там є ще й ноти. От і що ноти, дуже добре, да, що можна грати. Там ноти, акорди, пісень. От, я ще ж в дитячому садочку там навіть і грав, не ходив. А діти співають? Співають, і класно співають дітки. От. А потім у мене ж виникла ідея, а чому тільки дитячі пісні? І от так воно день за днем пішло, і ну, десь біля 50 пісень дорослих вже є вже в перекладі. І у нас є така програма, так от мені так дуже подобається сама ідея. Світові хіти з українським смаком. Виявилося, що якщо перекладаєш українською мовою, смак пісні змінюється. От. Класно, ми можемо зараз почути із смаком. Я думаю, може хтось, особливо із старшого покоління, вони чули пісню колись у виконанні Гелени Великанова, була така популярна співачка, вона співала пісню «Рулате». «Рулате» – це з фінської мови «кружляй». Кружляє, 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 все кружляє. От світ кружляє, і ти теж із світом кружляй. І не супереч світу. От таке десь. Ну, а українською мовою, так, взагалі, я не чув українського перекладу цієї пісні, я не знайшов. Тому, може, це ще й такий перший варіант. Фа мажор. Раз, два, три, чотири. Коли все життя лише смуток і сором, коли негаразди повзуть через край, коли твоє серце наповнене горем, пісеньку цю ти тоді заспівай. Гей, рулате, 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 рула, рулате, рулате, рула-ла-ла, рулате, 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 рула, рулате, рулате, рула-ла-ла. Все у житті, мов картопля печена, не взнаєш, аж поки не спробує рот. І якщо до іншого йде наречена, то ще невідомо, хто виграв джекпот. Гей, рулате, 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 рула, рулате, рулате, рула-ла-ла, рулате, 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 рула, рулате, рулате, рула-ла-ла. І якщо з грошима у тебе невдача, це тимчасово в людському житті. Якщо ж ти насправді не роба ледачий,
пісня ця не допоможе тобі. Гей, рулате, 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 рула. Рулате, рулате, рула-ла-ла. Рулате, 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 рула. Рулате, рулате, рула-ла-ла. Якщо набридне цю пісню співати, іншої пісні тоді заспівай. А може когось вона теж врятувати, пісеньку цю іншим ти передай. Гей! Рулате, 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 рула. Рулате, рулате, рула-ла-ла. Рулате, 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 рула. Рулате, рулате, рула-ла-ла. Ла-ла. Клас. Отака дуже класні вийшла. Пісні, вони допомагають жити, допомагають взагалі щось таке цікаве знайти у тому житті і не звертати увагу на труднощі. А це такі повсякденні труднощі, і вони глобальні можуть бути, залежно від того, як зациклитись на них, так? Навіть коли стоїш, миєш посуд. Думаєш, гей, рулате, рулате, рулате. Веселіше, так, веселіше. А вам взагалі пісня допомагає, я так розумію, впоратись з усіма питаннями, так? У вас укулелі – це сенс життя? От ви завжди з укулелі, чи ні? Сенс життя у мене от зліва сидить. Я не граю часто на укулелі. Не граєте? Таке враження, що ви живете з укулелі. Ні, я ні. Але в нас є такі... Люба скрутна справа, зразу бери укулелі і грай. І все. І буде тобі і щастя, і здоров'я, і настрій, і все. І от в укулелі ви часто організовували раніше такі у вас вечірки, були вдома? Піп був піп, такий, так. Так? Да. І приходили до вас люди, могли приходити ваші друзі, а могли просто люди запрошені вже, так? І от знайомилися з вами і разом могли поспівати. Тобто це взагалі так об'єднує людей, і вони можуть, навіть не знаючи чогось, і пісня допомагає їм розправити крила, допомагає їм знайти щось особливе і взагалі подивитися на цю ситуацію з іншого боку. Можливо, не так все страшно. Так, взагалі, ти нагадала про крила. Я знаю, що Таня Петрова була в тебе на передачі. Так у нас піп, ми вирішили перенести туди до них у пташки. От. І 12-го, цю неділю. Цю неділю, так що запрошую. Запрошую тебе, запрошую наших глядачів, приходьте, поспіваємо разом. Це безкоштовно взагалі. Це дуже добре, що ви організовуєте такі заходи. Насправді вони зміцнюють і об'єднують людей. І взагалі допомагають подивитися на все не через ту призму, через яку важко, а під іншим кутом. І це зовсім змінює усе, змінює ситуацію. Давайте наостанок ще послухаємо одну пісню. Так, ви казали, що у вас є. Давай, у нас ще є, ми ще встигаємо, так? Ще можна так, одну. От я не знаю, яку ж вибрати, а? Давай навчити хочу світ співати. Давай? Ну, давай. Це ж переклад відомої в вузьких кругах пісні. Раз. Три, чотири. Па. Ла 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 ла. Я хочу збудувати світ, де мирно всі живуть. Любов панує сотні літ, і яблуні цвітуть. Навчити хочу світ співати, я радісних пісень. Не зможуть люди воювати, настане мир в той день. Ла. La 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 la. Я бачу
наче світ, в якому всі взяли в омбі ми всіх. Живем в любові і красі, а крізь дитячий сміх. На сонці висохне роса, новий настане день. І усміхнуться небеса, і скажуть ще пісень. Ла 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 ла. Який ваш чудовий дует. Отак ми сидимо інколи ввечері, світло виключили. Що робити? От сидимо і так. І граєте. От це класно. Ти ж бачиш, ще підключають, нікуди не треба. Не треба нічого. І ще ж ви відчуваєте один одного. Це дуже добре, коли є вступ, коли інший починає, хтось один починає, інший підхоплює одразу. І такий тандем дуже чудовий. І це взагалі завжди приємно слухати. Приємно з вами розділити ту радість, яка у вас є. Я ще наостанок хотіла попросити вас трошки побажати чогось нашим глядачам і тим слухачам, які зараз були з нами, які підспівували, можливо, які ще захочуть поспівати разом. Будь ласка, ну давайте, Сніжана, з вас почнемо, і Олександр завершить. Так, я побажаю глядачам мирного неба і миру і в сім'ї, і з дітьми, і з батьками, бо я знаю, що багато розлучилися зараз. Нехай буде все рівно і мирно, і радісно, і щасливо, і здорово. Дякую. Сніжана, це зараз важливо дуже, так, бо багато роз'єднаних родин, дуже багато. Хтось на війні, хтось за кордоном, хтось десь ще там. І оцей рік такий, це стільки рік випробувань для усіх нас, але все ж треба себе трошки-трошки заспокоювати. Я знаю, що люди тримаються, і може навіть хтось і не плаче так на людях, але всім тяжко. Я зараз сижу, нібито зіграли, да, заспівали, в мене мурашки йдуть. Дуже важко. Так, але, да, але тримаємося і знаємо, так, що треба так. І себе підтримувати, і інших. Так. Інакше не можна. Так. Ніяк. Ніяк. І в нас навіть так є, в мене є подруга, або вона мене підтримує, або я її. Нема ніколи, щоб ми отак от разом сіли і плакали. Ні. Якщо я плачу, то вона мені каже: вставай. Вставай, співай, вставай, співай. Тільки так. Олександр, будь ласка. Ну, а я нашим глядачам скажу, попіклуйтеся про своє здоров'я і фізичне, і психічне. Ну, я ще і психолог. Звичайно. У мене ж свої думки. Я гадаю, що все це минеться, все, війна закінчиться. А якщо ми на кінець війни, на початок цього нового життя прийдемо якісь розбиті, це буде не дуже класно. Тому що треба попіклуватися про здоров'я своє, здоров'я своїх близьких, оточуючих. І все ж таки якось свої думки не на війну спрямовувати, а спрямовувати на те, що буде далі. От розділити. Частина так, треба допомагати, треба якось переживати це, але не зациклюватися на війні, а дивитися ще у майбутнє. І це нам допоможе. А якщо ми дивимося у майбутньому, а у майбутньому там є зустрічі, там є відпочинок якийсь, там є укулеле, там є пісні. Щоб наша свідомість не впала лише в минуле і навіть не в таке страшне сучасне, а все ж таки трошки розділитися і її направляти у майбутнє. От таке я вам скажу. Я вам дуже дякую. Справді, це важливо зараз зберігати себе, так, і мені завжди дуже подобалося, що ви настільки вмієте співчувати, переживати усе, і не просто переживати разом, плакати, а ось надихати на щось таке, на позитив, на те, що ви можете робити найкраще. А ви справді люди, які вмієте акумулювати усе добре і його потім направляти у правильне русло. Я вам дуже дякую за це, дякую, що приходите. Дякую. І підтримуєте нас усіх. Будемо чекати з радістю вас ще у нашій студії, а ми зустрінемось за декілька хвилин.